Будь ласка, пропозиції до складу секретаріату. Не буде заперечення щодо складу секретаріату, ми включимо депутатів Шишкову, Володимира Володимировича, Володимира Володимировича. Не буде? Прошу проголосувати за складу секретаріату нашої сьогоднішньої сесії, складу блоку всіх, Олександра Шишкова, Володимира Володимировича, Сікун, Володимира Володимировича. Прошу визначатися. Завели мене в декілька кімнат і квартир, так би сказати, я побачив це.
взагалі там тече. І так думаю, якби це в моєму будинку тепло, в квартирі, ну мабуть, це є проблема. Шиферна криша. Я говорю, можливо, частково вони згодні так. Чуть-чуть начебто щось робити. Мені відповідь була на той запит, що ну, не заплановано на цей рік. Я попросив у бюджетну комісію, до вас звертаюсь. Вони мені спокій не дають. Знаєте, як вони звертаються до нас, депутати, що ми нічого не робимо і так далі. Ну, в общем-то, треба щось робити. Поможіть, будь ласка. Тут здається, скільки підписів зібрали, скільки хвилюється. Тече криша, це проблема. Суд запиту зрозуміло. Ми можемо бюджет відносити, а нам бюджет.
чергову сесію. Ви тоді пам'ятаєте, комісія на засіданні вирішила виступити на чергову сесію. Пам'ятаєте? Ще питання. Сесію оголошую закритою.